Дорогі сміляни, ветерани, вдови загиблих, у День пам'яті та примирення і День перемоги ми вшановуємо тих, хто ціною власного життя наближав перемогу над навалою нацизму у Другій світовій війні. 8 і 9 травня завжди оповиті почуттями гіркоти, заполеглими воїнами та цивільним населенням, які не дожили до перемоги над фашизмом. У ці дні ми говоримо про сумні події 1939-45 років. Згадуємо всіх тих, перед ким ми у неоплатному боргу за наше сьогодення. Схиляємо голови перед полеглими в боях, у концтаборах, у вирі воєнного лихоліття. Низький уклін, вічна пам'ять і слава визволителям Другої світової та воїнам, які сьогодні захищають цілісність нашої держави на сході України. Нехай на нашій благословенній землі завжди панують мир, спокій та добро. Зі святом, дорогі земляки!